На Тернопільському навчально-виробничому підприємстві Українського товариства сліпих працює 106 інвалідів, із них 79 із вадами зору. Робота тут, кажуть, можливість самореалізуватися та відчути себе потрібним суспільству. Проблеми у незрячих спільні. Як перейти дорогу, сісти у громадський транспорт, потрапити сходами у потрібне приміщення. Тобто те, на що зрячі навіть уваги не звертають. Пішохідні дороги. Переходи вже є в нас от такі, що переходи озвучуються, але багато ще, на жаль, немає. Так само це така проблема дійсно повсякденна наших працівників. І ще в нас є така проблема, дійсно, ми б хотіли, якщо б це почули керівники автопарків, маршрутних таксі, маю на увазі цих рейсових маршрутних, так, щоб оголошували зупинки, тому що буває, що інваліди просто не зорієнтовуються і проїжджають зупинки свої. Нелегко приходиться інвалідам. На сьогоднішній день немає можливості всіх пролікувати в санаторіях, немає можливості забезпечити мінімальною заробітною платою і щоб, зокрема, покращити добробут. Люди з особливими потребами, можливо, слабкі фізично, але сильні духом. Вони талановиті, співають пісень, навчаються і мріють. Часто співає на концертах у навчально-консультативному пункті Василь Горошко. Юнак закінчив Теребовлянську школу для незрячих та Вище училище культури в Теребовлі. Цього року Василь виборов гран-прі на фестивалі у Мукачеві. Та певно, що приємно, хоч, як каже, за стільки часу, якщо каже, не сподівався. Але головне, я так вважаю, не в гран-прі, я кажу, сенс. Головне – сенс в душі. Тобто я це роблю від душі, як коли ти виходиш, співаєш, душа потребує цього, люди це сприймають позитивно. Комусь легше, можливо, на душі, когось, як кажуть, розтривожує ті, як кажуть, тонкі струни, що є в людей десь там глибоко, і людей розчулює. Ну і мені самому це приємно.